Український день у Мюнхені. Про що говорив президент Зеленський на конференції з питань безпеки і чи віддасть Іран чорні скриньки збитого літака МАУ? Усі подробиці другого дня Мюнхенської конференції з питань безпеки у сюжеті Тетяни Логунової. Дискусія щодо України – дебют Володимира Зеленського на Мюнхенській конференції з питань безпеки. Президент вітається і одразу просить світ не забувати про Україну. І мова про цьогорічний традиційний звіт Munich Security Report. Стосовно нього у нас, чесно, я людина відверта, тому скажу правду, у нас дуже змішані емоції. З одного боку, мене і 65 мільйонів українців на планеті бентежить той факт, що там лише 8 згадок про Україну. І це, на жаль, найнижчий показник від початку війни та анексії Криму. В зв'язку з цим у мене, як у президента України, яка шостий рік поспіль захищає свій суверенітет і територіальну цілісність, виникає справедливе, на мій погляд, запитання. А чи не зарано усі почали заспокоюватись? Це, скажу відверто, небезпечна тенденція. Далі про місцеві вибори на всій території України, включно з ОРДЛО, які можуть відбутися тільки за умови контролю над кордоном. І про нову ініціативу щодо розведення сил. У лінія розмежування розбивається на сектори. Здійснюється поступове розведення сил і засобів. Перехід від одного сектора до наступного можливий лише після того, як СММ ОБСЄ верифікує, що у секторі відсутні будь-які незаконні збройні формування, озброєні війська та військова техніка. Після виступу на український ланч цей захід у Мюнхені вже традиційно організовує бізнесмен і філантроп Віктор Пінчук. Дуже приємно бачити у цій залі не тільки багато гостей, але й друзів з багатьох країн і політичних таборів. Це показує, яка сильна підтримка України на Заході. Вона сильніша за політичні і партійні конфлікти, і це дуже важливо. Серед гостей – європейські та американські політики, визнані експерти з питань безпеки і лідери думок. Ми в Європейському Союзі часто кажемо, що ми створили континент миру і що ми не ведемо більше ніяких війн. І дуже важливо, що ви, українці, нагадуєте нам, а ми собі, що це не так. Війна йде, і ми повинні зробити усе, щоб її зупинити. Що стосується внутрішньої політики України, все виглядає досить непогано. Я думаю, що президент Зеленський хоче стати реформатором. У системі з'являються нові і молоді обличчя. Щодо міжнародного аспекту, я бачу в майбутньому проблеми. Маю на увазі послаблення підтримки з боку Франції і Німеччини. Та й американська адміністрація зараз дуже розділена. Працюють у Мюнхені і українські опозиціонери. Наталія Королевська обговорювала шляхи досягнення миру з жінками-політичними лідерами. Я сегодня, выступая перед женщинами-политическими лидерами, говорила о том, что сделали мы, как женщины в парламенте, и представляя межфракционное объединение «Женщины. Мир. Безопасность» украинского парламента, и что мы сделали как политическая команда «Оппозиционная платформа за жизнь». У нас 20 законопроектов, четко прописанных, как реализовать, как сегодня приблизить мир Україну, як захистити сьогодні людей, які залишились на неконтролюваній території. Низку зустрічей у Мюнхені провів і головний дипломат України Вадим Пристайко. Зокрема, з міністрами закордонних справ тих країн, громадяни яких загинули у збитому іранськими військовими українському літаку. Піднімали питання компенсації і розшифровки чорних скриньок. Яка буде сума домовлена між Україною і Іраном, така сама сума буде виплачена всім, включаючи громадян Ірану. Це те, що ми хотіли. Перша домовленість важлива, друга домовленість, що не буде відбуватись відкриття і зчитування чорних ящик без України, де фізично буде зроблено там, де є достатні ці технічні спроможності для того, щоб забезпечити неушкоджене зчитування всієї інформації. Найімовірніше, це буде Франція. А от анонсована зустріч нормандської четвірки на рівні міністрів закордонних справ у Мюнхені так і не відбулася. Щоправда, головні дипломати Німеччини Гайко Мас та України Вадим Пристайко заявили, що на конференції йшлося про підготовку наступного саміту лідерів нормандського квартету. Найімовірніше, він відбудеться у квітні у Берліні. Тетяна Логунович, Вячеслав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер».